Прикордонників відтепер на керівні посади призначатимуть за результатами фізичних та теоретичних екзаменів. В рамках пілотного проекту «НОКС» в Національній академії Державної прикордонної служби проходять іспити на заміщення посад начальників штабів прикордонних загонів. Нове обличчя керівного складу. Цей проект є продовженням проекту, який вже функціонує в Державній прикордонній службі України, нове обличчя кордону. Це проект, який полягає в покращенні технологічного обладнання пунктів пропуску окремих підрозділів охорони державного кордону, а також новітній підбір і розстановка офіцерських кадрів та військовослужбовців Державної прикордонної служби. Впроваджується проект за підтримки посольства США в Україні та Міжнародної організації з міграції. Бажання взяти участь у відборі виявили 80 прикордонників. Серед них – заступники начальників штабів та начальники відділів прикордонних загонів, старші офіцери регіональних управлінь та начальники підрозділів охорони кордону. Раніше вибиралися тільки за умов проходження певного терміну служби і за умов призначення керівником. Тепер вибираються позиції щодо і проходження служби, стажу служби, і відповідної посади, займаної ним, і відповідного офіцерського звання, але з обов'язковим врахуванням позицій добору, проходження добору. Фізична підготовка – важлива складова достойної служби прикордонника. Аби визначити рівень спортивних вмінь, претенденти на керівні посади бігали та підтягувались. Ця умова є одна з найважливіших. Фізична підготовленість прикордонників – це є важлива складова готовності до несення служби на кордоні. Підготовка важлива, все в залежності від специфіки проходження служби. Це як в гірських умовах, що стосується західного кордону, та і взагалі важливо. Сьогодні ще підтягування на перекладині і біг 1 кілометр. Тести IQ, іспити з іноземної мови, ділова українська та інші якості оцінюються електронною системою. Автоматизоване тестування передбачає тестування з 4 напрямів. Перше – це професійне спрямування, друге – це тест на загальні здібності, третій тест – це тестування з іноземної мови, англійської мови, і четвертий тест – це тестування з ділової української мови. Кожне тестування проводиться, як ви бачите, на автоматизованих робочих місцях, 60 питань, 60 балів. Відбір проводять максимально відкрито та об'єктивно. Усі етапи іспитів проходять під відеонаглядом та із залученням міжнародних спостерігачів. У подальшому за схожим механізмом планують добирати кандидатів на всі керівні посади в органах Держприкордонслужби України, в тому числі на посади начальників загонів.